Вітаю вас. Це телепрограма «Звитяга» та знову я, її ведучий Антон Миронович. Після традиційної добірки останніх військових новин до нашої студії завітає один із наймолодших захисників Донецького аеропорту. А також ми розкажемо вам історію легендарного шпиталю, який днями відзначив своє 75-річчя. Дочекайтесь. З 11 грудня 2016 року триває візит в Україну експертів програми НАТО «Удосконалення військової освіти». Наразі вони відвідують вищі військові навчальні заклади, щоб дізнатися, як впроваджується ця програма у навчальному процесі майбутніх офіцерів. Днями на Львівщину завітали експерти НАТО з питань військової освіти. Метою їхнього візиту стало ознайомлення з освітнім процесом у Національній академії сухопутних військ. До складу іноземної делегації увійшли представник політдиректорату Міжнародного секретаріату НАТО, директор програми ДІП з Україною Маріуш Соліс, професор Алан Столберг та директор Центру професійної освіти, полковник Збройних сил Словаччини Томас Новотний. На початку візиту гості зустрілися із начальником навчального закладу генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. В ході спільної роботи сторони оцінили здобутки реалізації програми НАТО «Удосконалення військової освіти», яка відома під абревіатурою ДІП. Обговорили проблемні питання у цій сфері та окреслили перспективи подальшої співпраці. В рамках візиту до Національної академії сухопутних військ експерти НАТО також відвідали навчальні заняття з майбутніми офіцерами Збройних сил України. Завдяки тісному співробітництву в рамках програми ДІП колектив академії активно співпрацює з вищими військовими навчальними закладами країн НАТО. Це дає змогу значно поліпшити програму підготовки майбутніх офіцерів, а також підготувати викладачів за найкращими стандартами військових. Школи провідних країн світу. Про підготовку України до ігор «Інвіктус» в наступному році йшлося під час брифінгу в Кабінеті міністрів України. Бійці АТО вперше в історії України візьмуть участь в іграх «Інвіктус-2017», що пройдуть у Торонто. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців та ветеранів, які мають обмежені фізичні можливості внаслідок участі в бойових діях. Сьогодні наше завдання, тоді коли ми стоїмо перед новими викликами, спробувати максимально зробити те, щоб ці люди знову були залучені в активне життя. Для нас особливо важливо і вагомо є те, що Україна цього року, вірніше 2017 року, отримає право і вже має всі підтвердження від організаторів ігор і має можливість проявити себе в цих іграх. Це прагнення і цей намір активно залучати до активного життя поранених військовослужбовців складає один з головних напрямів роботи взагалі в Міністерстві Збройних Силах. Міністр оборони дуже чітко сформулював завдання, і воно виконується. Всі поранені з будь-якими пораненнями, хто хочуть залишитись на службі в Збройних Силах, ми будемо шукати можливість продовжити їм службу. Чому? Тому що це живий приклад героїзму і самовідданості. Це є та сама нескореність, якій присвячуються спортивні змагання наступного року. Це є приклад ставлення до людей, до своїх бойових побратимів, як до носіїв досвіду, героїчного патріотизму і здатності виконувати свої завдання в будь-яких умовах. Ігри незламних вперше були проведені у 2014-му в Лондоні. Нині в них беруть участь 17 країн, включаючи Україну. Зокрема, Австралія, Німеччина, США та Великобританія. Особливість змагань у тому, що в них головне не перемога, а участь. Також разом з бійцями-учасниками матимуть змогу поїхати на ігри їхні рідні. А це подія, в якій беруть участь члени сімей, друзі. Тобто ті люди, які винесли на собі, мабуть, найбільший тягар під час, коли відбувався період лікування, реабілітації, пристосування до життя. Ви знаєте, що, на жаль, багато випадків поранень, які мали наслідком ампутацію кінцівок, це все падає в першу чергу на сім'ї. І тому для нас важливо, що члени сімей матимуть можливість наших учасників змагань супроводжувати. Тож для воїнів, які хотіли б взяти участь в іграх незламних, відбір учасників триває досі. Відбір продовжений ще раз. Він спочатку був продовжений до 18 грудня, зараз він завершиться 31 грудня 2016 року, а це означає, що по всій країні
представники будь-яких, починаючи від волонтерських, оригінально волонтерських підрозділів, підрозділів Національної гвардії, Держприкордонслужби, Служби безпеки, Збройних сил України, всі можуть подаватися до участі в цих змаганнях. Долю військового цей юнак обрав ще до початку неоголошеної війни на сході нашої батьківщини. Із розпалом цього жахливого збройного конфлікту він добровольцем вирушив у найгарячіші точки. Молодший сержант Олег Ткачук – один із наймолодших захисників Донецького аеропорту. Зараз він вже здобуває фах офіцера Збройних сил України. А сьогодні він у нашій студії. Двадцять п'ята річниця створення Збройних сил України, дата, яку ми відзначали на початку грудня. В цей день наказом президента України було відзначено чимало українських героїв у погонах. Усі вони мужньо та професійно виконували свою нелегку роботу у зоні проведення АТО. Їхня відзнака – це символ шани та глибокої поваги від усього українського народу, який пам'ятає про їхні щоденні звитяги та нелегку службу в умовах неоголошеної війни. З одним з таких воїнів, який здобуває сьогодні професійну освіту у Львівському військовому виші, ми сьогодні говоримо у студії. Отже, Олеже, вітаю вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви пов'язали своє життя з військовою службою, а також як ви опинились у зоні проведення антитерористичної операції. По-перше, сказати, я не думав, що Получиться, що я буду на війні. Ну, у мене просто були плани покриті, як то сказати, спортивним життям. Я футболом дуже займався. Ну, я підписав контракт у нас в Коломиї, Івано-Франківській області, в повітряній частині. Був простим водієм, електриком, тільки мав права і то, що їздити. Почався Майдан, почалися оці всі буремні події, воно все якось великим сніжним комом просто котилося в Україні. От які спогади у вас з цього є і, власне, от спогади з війни, як ви там опинилися? Коли Майдан починався, то в мене друзі всі поїхали на Майдан. Прийшла нам телеграма в часть, що треба в Краматорськ, там, на аеродром, водіїв. Ну, і я перший доброволець, як сказав командиру частини, що я готовий, хочу. Де саме ви опинилися? Який був перший пункт і в подальшому? Опинились ми Чугуєв. Нас там зустрічали колоною. З Чугуєва ми направились в Краматорськ. Там ми знаходились на аеродромі. 20 листопада ми виїхали в Донецьку область. В Піски теж ми направились. Ну, зі взводу у нас поїхало тільки 4 чоловіка. Ну, цей список, і я попав теж. І так. Які завдання були в Пісках? Так само розмінування якісь? Так, наш взвод, більшість там фортифікаційні споруди, це треба було, як інженери треба було робити, викопати. Там був у нас крас, ну, всі техніка, бати були такі для того, щоб вирити, викопати, зробити, накрити. Міношукачі розмінувати. Ці всі роботи, які ви там проводили, вони ж, напевно, також були під прицілом сепаратистів, під прицілом їхніх снайперів. Вони ж не дотримуються жодних умов, жодних перемир'їв, домовленостей. Це, напевно, була в цьому також складність. Так, бо коли ми заїхали в Піски, то в нас через 15 хвилин два ранених було. 120-й снаряд прилетів, там між будинки він попав. Там, ну, шансу врятуватись не було. Один помер в дорозі до лікарні, якраз в день народження в нього було. Він помер, а другому ногу ампутували. А це зразу за 15 хвилин, що крики, лікарі, все таке, що перший раз зразу за 15 хвилин, паніка. Ну, перший раз таке я побачив. То в Краматорську, ну, що я був, то не то було. Ви були в Донецькому аеропорту. Які там були події, якими ви їх побачили? І, можливо, якийсь випадок вам запам'ятався дуже? В аеропорт я заїхав 6 грудня, на день, як то кажуть, Збройних сил. В 4:30 ми виїжджали якраз в період темноти, щоб менше нас
було. І заїжджала в нас перша машина в 4, а друга машина там в 4.30 або в 5. Вже точно не пам'ятаю, яка то година була. Ну, я заїжджав у першій машині, бо там треба було. До того вже там знаходився ще один сапер. Нам завозили МТЛБ. Нас їхало 12, десь 13 чоловік. Я тоді заліз посередині якраз, ну там такого сидів, тримався за одну гачок. І тут ми вже під'їжджаємо до нового терміналу якраз. Ну і починали по нас так стріляти, але нічого не попадали, бо ми проскочили, як то має. Ну, везіння таке попало, що ми проскочили. І почався кипіш, почалась вигрузка. Я ну, вилазив звідти, як вилазив? Ну, мене витолкнуло. Бо я був посередині, ті, хто біля шофера, почали лізти, толкати, і я ну, виліз, випав. Лишився, в мене курточка от порвалася повністю, пух повипадав і лишився без взуття. То були зимові бутики, і по осколках я такою, ну, чуть-чуть пробіг. Ну, а там зразу обстріл почався, і там такого все чорно, лиш дивися, як то трасери літають, або рикошети якісь, снаряди розриваються з боку. Ну, і став, машина горіла, бо почався обстріл, я зразу за першу таку стінка там металічна йшла. Я зразу за неї став і почався відстрілюватись. Так от, а друга машина вже заїжджала через півгодини. Ну, коли МТЛБ мало заїжджати, наш старший подавав сигнал фонариком, бо то було темно, ніхто нічого не бачив. І в цей момент подали теж сигнал з старого терміналу, такий з фонариком. Може, не подали, може, вони просто посвітили. Ну, то машина поїхала прямо на старий термінал на сепаратистів. То машину там, машину теж обстріляли. Там чоловік 6 ранених було. Шоферу ноги перестріляли повністю. І в мене друг Артем Коваленко такий. І він ще з одним хлопцем, я вже не пам'ятаю фамілії. Вони випили між новим і старим терміналом. А він був у формі, зелена форма, а то сніг ще було видно. А один був у масхалаті. Ну, правда, в нього ліва нога прострілена і багато осколків. І в того теж ліва нога прострілена. П'ятка, пальці роздроблені. Там, ну, снайпера, по них стріляли там. Ну, тільки по ногах. Може, дали просто шанс вижити. Просто покалічили. Ну, вони повзли від середини. Оце посередині, виходить, вони повезли десь 2-3 години. Вони нагортали сніг, щоб їх не було видно, там тепловізор. Один, хто в масхалаті, він лежав спереду, другий лежав за ним. І так вони доповзли, дуже довго вони повзли. Вже зразу були, сказали, що він 200-й, Тьома, там зразу, я думаю, йому тільки що лише говорили, пару хвилин назад стояли, що він в другій машині заїжджає. Ну, потім чув його голос, ну, і обрадувався. Тоді, в той момент, як розказували ті сепаратисти, зачем на мою землю прийшов? Ну, я не знаю, звідки вони там, але, ну, яка твоя земля, якщо є територіальна цілісність, кордон держави, все визначено. Ну, це ж ніхто собі просто не видумував, там, що це Україна. Це ж було Україна, воно в списку України. Зараз вчитеся у військовому виші, ким себе бачите в майбутньому, ну, і українську армію, якою бачите? Ну, я вам скажу, українська армія вже чуть-чуть піднялася. Чуть-чуть відновилася, що раніше було, коли розформовували частини. Та як ну, в нас на аеродромі нічого не було. А зараз вже в Коломиї відновили аеродром, там сідають самольоти, злітають, особового складу побільшого, командирів більшість. Ну, по чуть-чуть відновлюється. Яку спеціальність ви здобуваєте, ким бачитеся? Ну, командиром взводу для початку. Дякую вам за ваші переконання, вашу мужність, патріотизм. І сподіваюся, що всі ваші плани і надії таки здійсняться. Дякую. Маючи такі непохитні переконання та зважаючи на глибину патріотичних почуттів саме таких воїнів, щоразу переконуємося, нас є кому захищати. Юнаки, яким довелося стрімко подорослішати та тримати удар від агресора, котрий давно планував наступ,
мають нині безцінний бойовий досвід. Та не вагаючись, іще раз його застосують на практиці, якщо ворог, ступивши на українську землю, задумує просунутися хоч на крок уперед. Українські воїни кажуть: чекаємо наказ. 75 років у строю. Днями Мукачівський військовий госпіталь відзначив свій ювілей. Детальніше про цю легендарну лікувальну установу дивіться далі. Цього грудня Мукачівському військовому госпіталю виповнюється 75 років. Три чверті століття – поважний вік і для людини, і для військової частини. Це історія, що переплітає долі тисяч людей, оповідання про дивовижні порятунки людського життя та важкі бойові будні воєнних лікарів. Про бойовий шлях закладу, життєві шляхи його працівників можна розповідати годинами. Але ми зупинимось на головному. Мало хто знає, що народився шпиталь далеко від мальовничого Закарпаття, в узбекському місті Намаган. Тоді закінчилася британо-радянська воєнна операція «Згода», метою якої було унеможливити захоплення іранської нафти фашистською Німеччиною. А далі почалися фронтові шляхи Другої світової. З наступом війська медики прийшли від Прилук до Ратибора. В Мукачеву госпіталь розташували в приміщенні колишньої цісарської королівської лікарні. Але найголовніші сторінки у житті госпіталю пишуться саме сьогодні. Окупація Криму та диверсія на Донбасі стали несподіванкою для всього світу. Лікарі госпіталю добре пам'ятають ці дні, адже разом із військовими вони перші вирушили на схід країни. 2014 році, зразу після Майдану, ми виїхали, це ще був північ, там ми прикривали цей напрямок зі 128 бригади. Потім поступово бригада випускалася. Харківщина туди, донизу, на Луганщину. Відповідно, медична служба також пересувалася в складі цієї бригади. Другий раз ми пішли у 2014 році в Луганськ. І там ми побачили, що таке війна. Тому що нас дійсно обстрілювали градом, ми сиділи в бліндажах і всі молилися. Тоді ми вже зрозуміли, що це дійсно це війна. Нелегко було і лікарям у госпіталі. Особливо великий наплив військовослужбовців відбувався в період 14-15 років, коли на сході України велися бойові дії. У госпіталі перебувало на лікуванні біля 300 військовослужбовців з різними видами поранень, захворювань і так далі. Бувало так, що не було місць у відділеннях, ми змушені були розміщувати ліжка в коридорах, але допомога надавалася якісно, вчасно. І висококваліфіковано медичну допомогу. Багато допомоги ми відчули від волонтерів, від громадськості міста, району, а також навіть області. Допомагали нам речами для учасників АТО, допомагали нам ліками, допомагали нам медичною апаратурою. Тим часом закарпатські медики разом із своїми колегами з усього західного регіону вдень і вночі працювали, рятуючи життя близько передової. 66-й мобільний госпіталь, що розташувався у Покровську, колишній Красноармійськ, на місяці став для них новим домом. 66-й госпіталь надає допомогу пораненому солдату, який попав під обстріл, мінометний обстріл. Евакуює пораненого із Авдіївки, 66-й госпіталь. Там було дуже багато операцій. Першу сутку, коли ми працювали, ми лише прийшли, то зразу поступили до нас 4 ранені. І ми тоді зразу зрозуміли, куди ми попали. Тому що капалася кров, дуже багато крові капали. І, слава Богу, всіх хворих спасли. Ми там в реанімації працювали сутками, так мінялися, і на виїзди їздили, забирали ранених. Працює весь шпиталь. Там нема, працює один, чи один сьогодні вихідний, один працює. Працює весь госпіталь, тому що потрібно надати допомогу своєчасну і адекватну, щоб постійно, щоб хворі не відчували себе залишеними, покинутими. І все ж таки, щоб швидше повернути хворих, травмованих, поранених до строю. Всі оперативні втручання на черевній порожнині я виконував. І прийшлося ушивати легеню і бронх з відривом під час мінно-вибухової травми. Більше всього, звичайно, працювали травматологи.
тому що прийшлося накладувати ці всі дистракційні противотоапарати для фіксації при переломах. Проте сьогодні на момент ювілею госпіталю опір терористам на сході України триває. Тож і лікарі у погонах незмінно несуть там свою варту, рятуючи життя. На час проведення антитерористичної операції більше 25 військовослужбовців наших, офіцерів військовослужбовців за контрактом, були в зоні проведення антитерористичної операції. Деякі з них були двічі, а то й тричі. Люди працюють в найгарячіших точках на сході України. Це і Авдіївська промзона, це і 66-й госпіталь, це район Урахова лікарня, район Селідово. Офіцери, лікарі набувають досвід, анестезіологи, досвід важких поранень, лікування, досвід важких операцій, які приносять, як правило, позитивний ефект. І сьогодні в шпиталі далеко від фронту невпинно кипить робота. За допомогою до професіоналів звертаються військові пенсіонери та бійці-строковики. Чимало цивільних довіряють своє здоров'я виключно медикам у погонах. В середньому приймальне відділення приймає за рік близько 5 тисяч населення, всіх хворих. В середньому до 2 тисяч цивільного населення. За останні роки, от з того часу, коли діє антитерористична операція в Донецькій та Луганській області, ми прийняли близько 4 тисяч учасників бойових дій, які приймали участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській області. Сьогодні медичний заклад – це 10 відділень, поліклініка, аптека та 9 профільних кабінетів. Тут працює 186 медичних працівників, а впродовж року диспансеризацію та лікування проходять понад 22 тисячі осіб. Лікарі не тільки проводять складні операції, але й мають вагомі наукові досягнення. Досвідом, який фахівці здобули, рятуючи життя в АТО, вони сьогодні обмінюються з американськими та європейськими колегами. Останній випуск 46-го «Проблеми військової охорони здоров'я», от наша стаття вийшла, синдром Буваре, тому що це дуже такий, знаєте, рідкий випадок. 6-метровий камінь перекрив повністю прохідність просвіту 12-палої кишки. Я пішов на операцію, повністю все розсік, вичистили, слава Богу, жінка живе. Реабілітація тих бійців, хто повернувся з АТО, є в центрі уваги. Відновлення здоров'я після поранення – складний процес, який вимагає щоденної уваги медичних спеціалістів. Тому, окрім фізичної терапії, військовики отримують і терапію психологічну. На даний момент я непосредственно працюю з ребятами, які приїжджають з зони бойових дій, тобто з АТО. Мы с ними проводим тестирование, консультации, групповая терапия. Если я вижу по тестам, что действительно там тяжелая проходит адаптация после зоны боевых действий, тогда уже непосредственно мы начинаем назначать там какую-то терапию. Есть по когнитивной терапии дыхательные упражнения, визуализация. Шпиталь не стоїть на місці, він постійно розвивається. Відкриваються нові відділення та кабінети, з'являється нове обладнання, приходять висококваліфіковані спеціалісти. Але найголовнішою ознакою успіху військових лікарів є вдячність і довіра тисяч пацієнтів та безмежна повага колег у білих халатах. На сьогодні це все. Ми побачимося з вами вже рівно за тиждень у цій же порі. Бажаю вам миру. До зустрічі.